Друзі, знову вітаю. Ми повертаємося. Ми – це я, Ірина Узлова і вся команда 24-го. Спасибі, що обираєте, спасибі, що дивитеся. Нагадаю, що розпочався офіційний візит української делегації до Італії. Там президент України Володимир Зеленський та його команда зустрінуться із президентом Італії, з прем'єр-міністром Італії, а також запланована, вочевидь, і зустріч із папою Римським Франциском. Про це повідомив близько години тому керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Що ж цікаво, що буде, зокрема, і на зустрічі з папою Римським, який, нагадаю, після свого незрозумілого візиту до Угорщини заявив, що буцімто Ватикан має якусь секретну місію, мабуть, дуже секретну, бо про неї ніхто не знає, крім Ватикана, ані в офіційному Києві, ані там на Болотах не чули про цю місію. Стежимо за цим візитом. І допоки цей візит розпочався і триває, нагадаю, що минулу годину ми завершили з повідомлення про те, що Швейцарія внесла відповідні поправки до закону про снарядження військове і розблокувала можливість поставки зброї до України, зокрема. Я нагадаю, це та Швейцарія, яка з 1815 року мала статус нейтральної країни. Всі вже хочуть кінця режиму Путіна, аби отакі диктаторські щупальці агресора не розповсюджувалися всюди. Весь цивілізований світ протистоїть цій агресії. І це розуміють ті, хто теж виступає за таку агресію, ті, хто призвів цей режим до влади, ті, хто пішли воювати на нашу землю. Зараз я про того, чий кінець уже видніється не за горами і видніється не за багатоповерхівками українського Бахмута, які він та його зеки зруйнували. Зараз я про Пригожина, про цього теж зека, про це обличчя Російської Федерації, держави-в'язниці. Але останнім часом дуже активно він просто плюється отрутою на своїх ж колишніх, так би мовити, Міністерство оборони Російської Федерації, на того ж Путіна, очевидно, саме про нього він казав, що дідусь щасливий, але насправді, хто він є, закінчений чудак, тобто інше слово на букву М. Так от, Пригожин не зупиняється в цих своїх викидах інформаційних, він просто таки щодня по кілька разів щось знімає, говорить, коментує. Це називається втеча, і це призведе до глобальної трагедії для Росії. Саме так ватажок вагнерівців коментує те, що відбувається на Бахмутському напрямку, в Бахмуті. Давайте почуємо, як він оцінює цей тактичний відступ представників регулярної російської армії. Победы для того, чтобы праздник никому не портить. Полное видео, где я расскажу ситуацию с боеприпасами, покажем ровно в 10:40 после окончания парада Победы. А так как у нас сейчас 3:30 утра, время еще есть. Вдруг боеприпасы получим. Тогда не будем показывать. Ну, це частина відео, яке 9 травня Пригожин опублікував. Напередодні у відео він заявляв про те, що відходять і тікають, це він назвав втечею, регулярні російські війська з Бахмута. Давайте ще раз спробуємо почути. Зокрема, він також коментує, відповідає на заяву члена комітету Держдуми з оборони Віктора Соболєва, такого собі, який зауважив, що представники ПВК «Вагнер» не мають права критикувати керівництво Міністерства оборони Російської Федерації за недостатні поставки снарядів, за якісь дії. Давайте почуємо, що відповідає йому Пригожин. Товарищу Соболеву надо вспомнить о том, что он военный, о том, что он получал колоссальную социальную поддержку от своей страны и прожил беззаботную, судя по его биографии, жизнь. Ему надо поехать в сторону Бахмута и остановить собственным примером драпающие войска, которые, кстати, сегодня бросили еще один очень значимый кусок территории. И поэтому рассказ про тактические отходы не что иное, как бегство, драпание, тотальная трусость и то, что ляжет позором на историю нашей страны на ближайшие многие годы. Поэтому вперед, автомат в руки, готовы взять с собой
руководство Минобороны, которое должно участвовать в том, чтобы остановить эти драпающие колонны, которые с позором уходят с тех территорий, когда непрофессиональные ЧВК «Вагнер» кровью и телами своих товарищей эти территории брали. Если бы вы, господин Соболев, занимались тем делом, на которое Родина потратила миллионы рублей на ваше обучение и на ваше содержание вас, вашей семьи и всего, что вам требовалось, то ЧВК «Вагнер» было бы вовсе не нужно. Боеприпасы мы тратим, в том числе, для того, чтобы остановить драпающие толпы воєнослужащих російської армії. Отак друга армія світу драпає і... Пригожина про це теж, власне кажучи, геть уже не губиться, а говорить відкрито, причому говорить він це вже далеко не перший місяць. Для чого він розпочав таку публічну кампанію, точніше вона набуває в нього обертів, на що він розраховує і чому мовчить? І нещасливий, щасливий дєдушка, і Герасимов, і Шойгу, якого він, до речі, запрошує приїхати в Бахмут, Ігор Яковенко, російський опозиційний журналіст, зараз долучається до нашого ефіру, і ми в нього все це і розпитаємо. Ігор Олександрович, Андрович, здравствуйте, рады вас видеть. Здравствуйте, взаимно. Благодарю. Игорь Александрович, можем ли мы утверждать, что Пригожин сейчас просто в своем лучшем стиле забивает кувалдой весь путинский режим и Министерство обороны, и почему нет никакой реакции на его действия, почему его не убирают? Вы знаете, Пригожин, ну, во-первых, первое, Пригожин – это, конечно, невероятно раздутая фигура. То есть масштаб Пригожина, благодаря его, так сказать, пиаровским потенциалам, у него гигантский пиаровский потенциал, он владеет огромной, значит, фабрикой троллей, огромной медийной империей, и поэтому благодаря этому его масштаб невероятно совершенно раздут. То есть, ну, сам по себе Пригожин, смотрите, на есть линия фронта примерно 1500 километров, и вот Пригожин это, ну, где-то 4-6 километра на этой линии фронта. Вот его реальный масштаб. Ну, а если судить по, значит, медийному присутствию, то Пригожин сейчас вообще чуть ли не номер один, потому что молчит Путин, молчит Шойгу, молчит Герасимов, а Пригожин постоянно говорит. Игорь Александрович, прошу прощения, пропадает связь немного с вами. Сейчас мы попытаемся возобновить и продолжим наш разговор. Игорь Яковенко, российский оппозиционный журналист, мы с ним говорим про то, что постать Пригожина дійсно роздута і вже далеко не перший рік в інформаційному просторі. Ми пам'ятаємо, що над створенням своїх ботоферм очільник незаконної ПВК «Вагнер» дійсно працював не один рік. Ну, гроші в нього на те є. Зараз він, по суті, найбільша фігура в медійній площині Російської Федерації, тому що допоки інші відмовчуються і теж шукають, на кого ж списувати провали в тій війні, яку розв'язав Путін проти України, цей не мовчить, він виходить, він записує на фоні мертвих, вбитих в крові вагнерівців, на фоні рештків живих, і дивно, що ще і мертвих, і живих, і ненароджених. Він записує цілі та більше фільми, я б сказала, просто він і режисер, і сам собі актор, не знаю, чи сам сценарист, але як подейкують чимало російських опозиційних політиків, що насправді він доволі самостійна фігура, і за ним уже давно ніхто не стоїть, він почав свою самостійну гру. Навряд чи він мітить у крісло Путіна, але те, що він не хоче мати нічого спільного з цим режимом, уже стає, в принципі, очевидним, власне кажучи, тому що він не хоче, аби на нього повісили всі ці провали. Він хоче зберегти ті свої гроші, мільярди, які він роками заробляв на своїх вагнерівців, які не тільки ж воюють проти України, які були представлені в операціях військових незаконно по всьому світу. Вбивали людей, зеки, терористи. Він хоче зберегти рештки своєї цієї приватної військової кампанії.
Ну, може, є версія, заховається десь в Африці, буде просити там в тих країнах, де він був широко представлений зі своїми зеками, притулку і буде якось там зализувати свої рани. На загал, крім того, ми знаємо, що на території Росії понад 40 приватних військових компаній зараз створено вже. І очевидно, що створені вони не для війни проти України, вони вже створені для війни один з одним. Тому що ось ці павуки в банці, вони вже більш ніж активно рухаються, вони жирають, затискають один одного. І отаке починається на Росії. А Путін повинен розуміти, що, по суті, на фоні отаких заяв і дій Пригожина, він втратив оту монополію на владу, монополію на насилля, яку він роками, більше 23 років вже вибудовує в Російській Федерації, в цьому, не можна сказати, що це країна, в цьому утворенні, терористичне угрупування. Це, назагал, є вся федерація, це терористичне угрупування, яке, щоправда, вже йде впевнено до військової катастрофи, як ми бачимо. Ігор Яковенко, російський опозиційний журналіст, повертається до нашого ефіру. Ігор Олександрович, знову вас віжу, чому рада, і связь хороша, і звідти, що прірвали. Скажіть, пожалуйста, вот эта раздутость Пригожина, на самом деле, к чему она может привести сейчас? Ну, я еще раз напомню, что Пригожин действительно раздутая фигура, медийно раздутая. Это такой гигантский тролль, который на фоне войны, напитавшись кровью, вырос до невероятных размеров, абсолютно не соответствующих ни его реальному политическому весу, ни его реальному военному вкладу. Значит, на сегодняшний момент его истерика связана с тем, что он попал в бахмутский капкан. То есть у него сзади стоит Кадыров в качестве заградотряда, по бокам стоят Шойгу, соответственно, с Герасимовым, которые его подставляют достаточно серьезно, потому что он, в общем-то, атакует их. Ну, а впереди украинская армия. Причем Кадыров, то есть Пригожин прекрасно понимает, что наступление на украинской армии вполне в состоянии его просто ликвидировать. То есть просто вся его ЧВК будет утилизирована. Поэтому он бьется в истерике. Бьется в истерике, нападая на Путина, называя его там чудаком на букву «М», значит, обзывая всячески Герасимова и Шойгу, троллит им их постоянно. Он в день выпускает по 20 видео и аудио с вот с этими истерическими криками. Вот. То есть это такой вот огромный мастер-троллинг на всю планету. Значит, основная цель его заключается в том, что у него две цели. Во-первых, цель – это попытаться все-таки выскользнуть из этого бахмутского капкана. И вторая цель – это уйти от ответственности за поражение. Потому что он прекрасно понимает, ну, кстати говоря, эту идею высказал его один из его недругов, это международный террорист и преступник Гиркин, который сказал очень правильную вещь, что нас будут бить. Вот он, пожалуй, сконцентрировал очень четко ту основную мысль, которая сейчас в голове сидит многих представителей российской верхушки. Ну, за исключением огромного количества дураков, которые, так сказать, так же, как и Путин, они, в общем, понимаете, вот сейчас говорят очень много о том, что из себя представляет партия мира и партия войны. Вот парадоксально, но в партию мира сегодня входит в том числе и руководство Генштаба, которое с самого начала было против этой войны. Несмотря на то, что, ну да, сейчас они, естественно, все военные преступники, поскольку они, так сказать, участвуют в войне, они являются ее организаторами и убийцами. Но изначально они были против войны. И они, конечно же, по-прежнему остаются в числе партии мира. То есть сегодня я бы сказал так, что партия мира и партия войны, она делится не по принципу там погоны, не погоны, участие в войне, не участие в войне. Она делится в России по принципу не глупости. Глупые, ну, умных там немного, но, скажем так, партия войны, она тождественна партии дураков. Если точно проанализировать состав партии войны, то во главе партии войны стоит Владимир Владимирович Путин, главный дурак, самый опасный дурак на всей планете, как об этом сказал троекратный пулитцеровский лауреат Фридман. В партии войны присутствуют депутаты Государственной Думы. Там в основном был отбор именно по принципу «дурак, проходи». Значит, в партии войны находятся обитатели российского телевизора. Это те люди, которые ни за что не отвечают.
делают. Они могут кричать о том, что ну, там, Медведев, вот это вот партия войны. Почему? Потому что это люди, которые ни за что не отвечают. Они могут кричать, значит, там надо убить Зеленского, надо срочно захватить не только Украину, но и всю Европу, надо уничтожить Америку и так далее. То есть это люди, которые никакого отношения ни к какому делу никогда не имели, они могут только вопить, кричать и соревноваться в безумии. Ну, вот это партия войны. Это вот постоянный, бесконечный Бесогон ТВ. Ну, если кто... Я понимаю, что в Украине, в общем-то, не принято смотреть российское телевидение. Это вот Никита Михалков, который называет себя Никита Бесогон, он по ночам чертей гоняет на российском телевизоре. Вот, это вот партия войны. То есть это партия дураков. Как ни странно, вот Пригожин, поскольку он явно не дурак, он, как это ни парадоксально, он относится к партии мира. В своих апрельских тезисах знаменитых, значит, он предложил срочно прекратить специальную военную операцию, так называемую, и, что называется, закоктиться на той территории, уже захватили. Ну, понятно, что это иллюзия, никто ему этого не позволит, никто и Путин это не позволит, но тем не менее, это совершенно очевидный призыв, в общем, к какому-то временному перемирию, ну, в общем, к какому-то миру. Такого мира не будет, это понятно, но тем не менее, вот основная идея Пригожина заключается в том, чтобы как-то выскользнуть сейчас из этого капкана, каким-то образом выжить. Ну и идеальный вариант для Пригожина, в том случае, если путинский режим сохранит свое существование, это попытаться как-то ускользнуть в Африку. Потому что вообще все вот эти его письма и по поводу того, что там дедушка чудак на букву М, и по поводу того, что патронов не дают, по поводу того, что все бегут, значит, это такое письмо Ваньки Жукова на деревню дедушки. «Милый дедушка, ты, конечно, чудак на букву М, но, пожалуйста, отпусти меня погулять в Африку. Там хорошо, там нет украинцев, там делят сейчас, значит, недра. Вот, в Центральной Африканской Республике еще есть много алмазов и золота. В Судане сейчас, значит, делят очень богатые месторождения. Пусти меня туда, там хорошо». Вот в основном, собственно говоря, смысл того, что происходит сейчас с Пригожиным. Ну, а в случае, если в результате украинского наступления с Россией произойдет что-то, так сказать, не то, и она перестанет существовать как единое государство, то Пригожин с удовольствием примет участие в большой кровавой русской смуте. Вот это настанет его час. Так что вот он рассчитывает на какие-то возможности, которые перед ним откроются, если он не будет утилизирован в результате ближайших событий. В принципе, его могут утилизировать и свои, ну или украинская армия. То есть, на самом деле, тут вариантов немного. Но шанс сохранить свою жизнь у Пригожина есть. Он живучий. Ну да, это мы заметили, к сожалению, что здесь понятно. Игорь Александрович, в упомянутом вами материале Томаса Фридмана, американского журналиста и трехкратного лауреата Пулитцеровской премии «Самый опасный дурак в мире», говорит Томас Фридман, что у Путина нет пути ни вперед, ни назад, и остановиться он не может. Да и плана «Б» у него, собственно говоря, никогда-то и не было. А вот у этих генералов, в частности, есть ли план «Б» и есть ли в этом плане Путин? Или уже его списали и представители такого рода окружения? Дело в том, что армия в России, ну, по крайней мере, ну, скажем так, да, пожалуй, что и никогда не была субъектной. Вот это особенность российского политического устройства, что, понимая опасность армии как самостоятельной силы, ее всегда политически кастрировали. То есть это происходило и при, так сказать, императорской России, значит, после декабристского выступления, в общем, армию старались держать в состоянии, так сказать, политической импотентности. И, ну, особенно в Советском Союзе, когда советские вожди прекрасно понимали, что армия это серьезно, и, в общем, ставили ее под контроль спецслужб и партии. То есть всегда армия была под очень жестким контролем и никогда оттуда не вылезала. Но в постсоветское, в российское время тех генералов, которые имели какие-то признаки политических амбиций, просто убивали.
Это судьба и Александра Лебедя, и Рохлина. То есть, ну, в общем-то, вычищали. Поэтому на сегодняшний момент, вот возвращаясь к вашему вопросу, у Генштаба нет и не может быть никаких планов Б и В и С и так далее. Потому что, так сказать, ну, тщательный отбор на высшие военные руководства, так сказать, посты людей полностью исключен самостоятельных людей, которые могут иметь какие-то планы. Ну, скажем так, апофеозом вот этого отбора является Шойгу, человек, который не случайно Пригожин, так сказать, его потроллил, пригласив его на линию фронта, говоря о том, что, учитывая ваш выдающийся военный опыт, то есть человек, который не, это он обращается к Шойгу, который никогда в армии не служил, вообще не знает, так сказать, как читать штабные карты. То есть, ну, в данном случае это вот надо отдать должное троллингу, значит, военного преступника Пригожина. Ну, поэтому генералы, которые, да, они учились во всяких военных академиях, и они понимали прекрасно, что выиграть войну против Украины России не может в принципе, по определению, они это понимали. Поэтому они были против войны. Но что касается каких-то планов Б, вот, а что делать, если все пойдет так, как они предполагали, они, естественно, не могли эти планы составлять, просто потому что, ну, для этого нужно быть политически субъектными. Такой опции у них нет. Значит, я полагаю, что вполне возможно, какие-то разговоры там идут, что делать, значит, вот в этой ситуации. Но я не думаю, что со стороны армии, со стороны Генштаба может поступить какой-то серьезный решительный шаг, направленный на изменение политической ситуации в стране. Я думаю, что здесь скорее может произойти просто в результате тяжелого военного поражения может произойти некое брожение в войсках, и самое главное, что может произойти обрушение поддержки Путина в тех силовых структурах, которые являются основой его поддержки. То есть это ФСО, ФСБ, значит, Росгвардия, то есть это вот, что называется, внутренняя армия, которая на самом деле намного больше, чем та, которая воюет в Украине сейчас. И вот это ощущение, что царь не настоящий, что царь это просто дурак, который вообще фактически обрушил Россию, это ощущение, я не исключаю, что здесь очень трудно гадать, потому что российское общественное сознание, и то, что происходит в головах силовиков, это вещь, которая, во-первых, не имеет сейчас, не имеет каких-то шансов быть изученной, а во-вторых, действительно, там происходит инверсия мгновенная. Я думаю, что не исключено, что вот такое обрушение доверие к Путину, его поддержки, вернее, доверия там нет давно, а поддержки Путина может произойти после деоккупации Крыма. Угу. Это будет та совершенно очевидная, ну, по крайней мере, на мой взгляд, очевидный признак того, что Путин дурак. То есть, ну, то, что он дурак, в общем, более-менее всем и так понятно, но этому же должны быть какие-то зримые подтверждения, должно быть клеймо, которое у него на лбу начнет проступать. И вот деоккупация Крыма, возврат Крыма в Украину, мне кажется, будет достаточно убедительным свидетельством. То есть это будет такая печать, которую украинская армия выдаст Путину о том, что он дурак. Я думаю, что не заметить это уже будет невозможно. Потому что, ну, слушайте, он начал войну, когда Крым фактически принадлежал России, по факту. Значит, и Украина не собиралась, подчеркиваю, не собиралась, руководство Украины и военное, и политическое не собиралось, значит, освобождать Крым военным путем. Об этом было многократно заявлено. И вот Путин начал эту войну, когда, значит, Крым был оккупирован, когда Донбасс и Луганск были оккупированы, когда, в принципе, ничего абсолютно не угрожало российской власти, и все, в общем-то, вот эти вот верхушка на российской власти прекрасно существовала, дети на Западе, капиталы на Западе, все, так сказать, все имущество можно воровать здесь, а тратить на Западе. Все было прекрасно, все, жизнь в шоколаде, жизнь удалась. И вдруг один дурак начал эту войну.
В результате все потеряли. Сейчас все под санкциями. Значит, Крым. А если Крым вернется в Украину, ну вот это будет уже справка с печатью. Подписано и заверено. Я вот когда раньше тоже спрашивала, ну еще несколько месяцев назад, некоторых экспертов, станет ли именно Крым таким триггером, который положит, собственно говоря, конец Путину. Многие со скептицизмом к этому относились и добавляли, что, ну, как всегда, подаст, скажет, ну, непростое решение. Но вот, слушая вас, я все-таки понимаю, что уже никак не подаст и никак это не оформит, и это станет действительно очевидным, правильно? Ну, скажем так, мы живем в вероятностном мире. Понимаете, то, что уже сейчас выдается инструкция российским средствам пропаганды о том, что, значит, как подавать, как объяснять поражение. Ну вот Маргарита Симонян уже, если я не ошибаюсь, по-моему, вчера выступила, значит, в Соловьином помете очередном, когда она говорила о том, что, ну, мы же воюем. Какая Украина? Украины уже год как нет. Мы воюем с НАТО, и больше, чем с НАТО. И поэтому там выступил еще какой-то переодетый российский пропагандист под видом американского журналиста, что Россия уже год ведет Третью мировую войну против всего мира одна и выигрывает. Ну, вот такая вот трактовка. Я не знаю, кто этот человек. Возможно, он как бы из фабрики троллей Пригожина. Но неважно. Важно то, что вот такого рода значит, объяснение, что, ну да, вот против нас весь мир, и мы вынуждены были. Но главное, что это можно, значит, как победу выдать, по крайней мере, так планируется, что вот весь мир, включая там НАТО и более того, собирались уничтожить Россию, собирались ее расчленить. Вот смотрите, у них ничего не получилось, и значит, мы победили. Ну, вот такая вот логика. Но у меня нет уверенности, что... Почему я говорю, что, возможно, это не сработает? Потому что все-таки, понимаете, ну, можно, конечно, говорить о том, что черное – это белое, но иногда все-таки с просонья человек открывает глаза и видит черное и говорит, слушайте, ну, это же черное. Ну, Крым-то, вот если Крым будет освобожден, то, ну, вот очевидная совершенно вещь. Ну, был Крым в составе, формально оккупирован в составе России, а сейчас Крым опять вернулся в Украину. И это что? Победа? То есть эти вопросы будут, понимаете, да, партия дураков, она же партия войны, это невменяемые люди. Бесполезно что-нибудь объяснять депутатам Государственной Думы, бесполезно что-нибудь объяснять обитателям Соловьиного помета. С ними, с дураками, возможно, только война, действительно, как правильно пелось в хорошей песне. Значит, но все-таки не все дураки. Понимаете, не все дураки, и для очень многих людей, в том числе в силовых структурах, будет все понятно. Понимаете, вот такие, как Гиркин, международный преступник, они все понимают. Другой вопрос, что у них система ценностей другая. Они считают, что значит, Россия должна захватить весь мир, а иначе зачем нужна Россия? Это вот, ну, у них в голове такая конструкция. Но они не дураки, они все прекрасно понимают. И поэтому я думаю, что все-таки в силовых структурах немало таких людей, которые просто перестанут поддерживать Путина, потому что он действительно дурак, он реально ведет к уничтожению России. Реально. То есть Путин на самом деле это могильщик России, это человек, который вот реально своими действиями приближает конец исторического проекта под названием Россия. И многие это реально начинают понимать. А Крым это может стать, я не утверждаю, что станет, но может стать той печатью, которая будет выдана, той справкой, которая будет выдана Путину о том, что он дурак. И поддерживать его уже нельзя. И такая вот, я вижу такую возможность. Спасибо вам, Игорь Александрович, огромное за ваше разъяснение. Я вот тоже согласна с вашими прогнозами, откровенно говоря, так мне кажется. Такое клеймо, исправка и клеймо для него последнее будет. Тавро его провала. Спасибо вам огромное. Ігор Яковенко, російський опозиційний журналіст. Ми говорили про те, що насправді лише ті, хто не сповна розуму, хто дурний, це і є ще оті прихильники війни в Росії, які підтримують цю війну, а насправді ця авторська розв'язана Путіним війна, вона вже все повністю показує.
показала, що є чорне, що є біле, як би пропаганда це не називала. Ще знаєте, що головне, так я подумала, слухаючи пана Ігора, що показала вона насправді, що є таке червоне, кривавий російський режим, який стер інше червоне, оті червоні лінії. Заходу, який ще побоювався якоїсь ескалації, намагався пошукати мир в очах Путіна. Так от, все це вже стерто, якщо, як ми сьогодні говорили, Швейцарія, яка більше 200 років була нейтральною державою, внесла відповідні зміни і розблокувала можливості поставки озброєння України, то це, власне, всім цим все сказано. Такі кілька клейма тавро для Путіна, вони просто виписуються і Збройними силами України, і світовим співтовариством цивілізованим. А є яскраві новини ще в мене для вас. В Брянській області неспокійно останнім часом, ні дня, ні години, просто там немає спокою, щось там, от, Боже, як горить, палає, і по такій вірній, останній, рівненькій траєкторії летить літачок, своє останнє піке. На Росію в Брянській області, як ми вам показуємо, впав і розбився гелікоптер. Зовсім нам не шкода, так він яскраво горить. Вже це підтверджують російські пропагандистські помийки інформаційні. Екстрені служби Брянщини підтверджують, пишуть про це, що, зараз розповім вам детальніше, що в Клінцах Брянської області упав вертольот. Сообщаються, що він рухнув в частному секторі. Вже є різні очевидці про це повідомляють. От так він падав, недовго він летів. Таке буває, коли літаки летять і бомблять мирні міста, або для чогось такого негарного, м'яко кажучи, використовуються. Перед падінням літака чули вибух. Про це повідомляють мешканці міста Клінці, цього на Брянщині, і діляться своїми відео в місцевих пабліках. Дуже там всі занепокоєні. Не бачимо ще конкретних наслідків цього падіння. Нагадаю, що в Брянській області впав гелікоптер. Останній його шлях ми побачили, показали вам. Яскраво суботній ранок починається. Ну, така демілітаризація вертольотів просто на Росії відбувається. Вони ж хотіли щось демілітаризувати. От реалізовують. А то ж це тільки обіцяють. Ані ударів возмездя, немає ніяких відповідей. Оце долітав. Будуть ще подробиці того ж, чому він впав, які там наслідки, обов'язково вам будемо повідомляти, бо така демілітаризація нас влаштовує. Нагадаю, що ще сьогодні зранку в Луганську прилетіло по будівлі Луганської академії внутрішніх справ, стала вона зовнішньою. Там з 2015 року базувалися російські окупаційні війська, то так їм і по ділом. Окупаційна влада заявляла про поранених, загиблих в результаті вибуху. Напередодні теж, нагадаю, в Луганську було тривожно, там крилаті ракети, як вони самі це сказали, вразили щонайменше 2 цілі. 80 кілометрів від лінії фронту. Саме на такій відстані розташований Луганськ. Там сьогодні, бачите, гаряче, вчора знесло цілу будівлю. І от ми згадували про Оленівода Шойгу, якого кличе Пригожин саркастично до Бахмута, щоб він там показав свої військові навички, яких нет. Бо ні військового досвіду, ні навичок в нього немає. І от поки вибухало в Луганську напередодні, то зять Шойгу, Льошка Столяров, теж там вибухав від гарячих сумішей, які він споживав. А всередину, очевидно, перебував він в Луганську, записував він там відео недалеко від місця, де щойно прилетіло, як він зауважував. Ну, от бачите, він так передав координати. Льошка наводчик місію виконав, все влучило, що там летіла їм кара Господня. А ще покажу вам, як оцей, який одягнув на себе якесь подобіє військової форми і поїхав до Луганська, які вони незаконно окупували, як харчується він на фоні того, як харчується російські чмобіки, якщо вони взагалі харчуються. Так от, в ресторанах на суму більше 40 тисяч наїдає зятьок Шойгу собі зайві кілограми, і нічого немає в цьому для нього постидного, він собі спокійно їсть, і апетит в нього є, і гроші платити більше 40 тисяч за це є. От так живуть родичі тих, хто розв'язав цю війну, хто її підтримує. Ну, навіть якщо зараз вона їм дійсно вже не потрібна, як то кажуть, вони втомилися і мріють про те, як списати вже Путіна і закінчити цю війну. Але при цьому, як бачимо, самі вони в неї вже не втручаються і своїх родичів не посилають, а вони спокійно сидять в ресторанах і їдять. Про що все це нам говорить, що там відбувається на Росії, наскільки готова вже Росія
і розпастися, розвалитися. Ми зараз запитаємо в нашого гостя, який долучається до нашого ефіру і активно не лише відстежує ці процеси, а ще й сприяє їхньому розвитку. Олег Дунда, народний депутат України, долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, щиро вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава, безумовно. Однозначно. Пане Олеже, знаю, що напередодні буквально так в польському сеймі були представлені підсумки референдумів, які ми з вами неодноразово обговорювали, аналіз їх результатів. Це ті референдуми, які з 16 по 28 лютого цього року проходили за незалежність 5 регіонів Росії, Калінінградської області, Санкт-Петербург, Ленінградська область, Інгрії, Краснодарського краю, Сибіру та Уралу. Скажіть, будь ласка, що саме було представлено, які ви побачили вже зараз результати цього, і чи є вже якась більш конкретно напрацьована стратегія щодо імплементації цих результатів і, можливо, проведення наступних опитувань в інших регіонах Російської Федерації? Ну, по-перше, ці два місяці після завершення референдуму не пройшли просто так. Тобто вона ініціативною групою цей час був витрачений саме на те, щоб напрацювати план майбутньої дії. І малювалися різні сценарії, як це можна буде зробити і які ризики можливі. І в першу чергу зіткнулися з тим, що під час перехідного періоду, коли ці майбутні держави будуть в такому підвішеному стані, коли не буде вже керування з Москви, але вони остаточно не оберуть і не отримують свою незалежність, питання буде, хто цим керувати. Бо якщо керування не буде, вони, скоріш за все, скотяться до такої братовбивчої регіональної війни кожен сам за себе. Ну, нам-то, українцям, то може і краще до того, але треба ж розуміти, що ми мудра нація і повинні дивитися більш стратегічно. І в даному випадку є пропозиція, і з 15 червня будуть обиратися в такі собі праймеріс, як в Сполучених Штатах буде проходити, на тому ж сайті онлайн-референдумів, з точки зору обрання довіри або виявлення довіри з цих регіонів, кому вони найбільше довіряють. І туди будуть запропоновані будь-які кандидатури, які на сайт організаторів напишуть, починаючи від там умовного Ройзмана і Навального, і завершуючи там губернаторами, мерами, хто кого запропонує. А там хай вони самі обирають, кому вони довіряють. Після цього, звісно, будуть встановлені контакти з цими, ті, хто виграє праймеріс, і будуть з ними напрацювання стосовно, яким чином їм отримати владу, які гарантії вони хочуть, які гарантії хочемо ми, які умови ми їм поставимо, і таким чином, щоб цей перехідний період, це перше. По-друге, щоб не втрачати час, прийняти рішення вже зараз напрацьовувати, робити робочу групу і напрацьовувати майбутні законодавчі акти майбутніх держав, починаючи з Конституції і завершуючи там законами про уряд, законами про суди, правоохоронні органі. Третій, дуже важливий аспект, який буде напрацьований, це буде напрацювання. Зараз ми спробуємо поновити зв'язок із паном Олегом, тому що зникає трохи, є в нас технічні труднощі. Нагадаю, що ми говоримо про те, як надалі будуть імплементовуватися, як стратегічно розбудовувати щодо втілення в життя результати тих референдумів, які були проведені онлайн про незалежність 5 регіонів Російської Федерації, зокрема Кенігсберга, Калінінград та область Інгрії, Санкт-Петербург та Ленінградська область, Кубані, Краснодарський край, Сибіру та Уралу. Були проведені ці референдуми, нагадаю, 16 по 28 лютого. За їхніми результатами цих онлайн-референдумів, зрозуміло, що не можна відстежити точно, звідки в них брали участь люди, що є похибка, але все ж таки намагалися якось відфільтрувати саме ту кількість, яка брала участь з Російської Федерації в цих референдумів, від 55 до 72% представників мешканців цих регіонів висловилися за свою незалежність, за відокремлення від усієї Російської Федерації, за те, що вони втомилися годувати Москву і імперські амбіції Путіна. Вони висловилися за це, і результати цих референдумів тепер обговорюють під час різноманітних міжнародних заходів. Про це ми говоримо з Олегом Дундою, з яким ми зараз намагаємося відновити зв'язок. А тим часом вже повертається до нас пан Олег. Пане Олеже, щось у вас технічні і в нас не гаразди. Сподіваюсь, зараз вони нам не завадять. Та продовжуйте, будь ласка, щодо конкретних цих кроків. Ми з вами говоримо імплементації результатів референдуму.
Виявляється, в Україні зв'язок кращий, інтернет-зв'язок, ніж в Польщі, у Варшаві. Ми все ж таки вже країна Європи, навіть краще за них. І в тому числі по інтернету і по сервісу. І на чому ми завершили? На чому було чутно? На чому завершився звук? З перервами ми вас чули. На тому, як це далі буде імплементуватися в життя? Ми говорили, що ви зараз розробляєте ці механізми. Ну, перше, це буде зроблено із 15 червня, запуститься механізм праймерісу, тобто обрання тих лідерів цих регіонів, яким люди там найбільше довіряють, які можуть теоретично очолити перехідний період до проведення нормальних виборів, для того, щоб там не було хаосу і було зрозуміло, з ким нам зараз працювати і в майбутньому працювати. І там, можливо, з'являться такі люди, як Ройзман, хотів сказати Ройзман, чого? Ройзман, там, Біглов, можливо, Пригожин, я не знаю, кого вони запрацюють, за того хай голосують. Нам ми на це впливати не будемо. Нам треба розуміти, з ким там спілкуватися, хто має довіру до цього. Друге, це напрацювання законодавчих актів, тобто конституції майбутніх держав, законів про уряд, про там парламентську владу, про закони, законопроекти про суди, про правоохоронні органи, для того, щоб знизити оцей термін перехідного періоду, щоб розуміло, знову ж, що вони його досить швидко пройшли. І дуже важливо про те, що останні там місяць ми спілкуємося, це напрацювання інвестиційних угод і напрацювання інвестиційної політики, щоб взяти за взірець умовно там Саудовську Аравію, там Арабські Емірати і запропонувати, щоб вони могли запропонувати умовному Шеллу або Рено, або якимось там транснаціональним корпораціям угоди про використання цієї сировини для того, щоб вони мали джерела фінансування для своєї майбутньої держави. Але в даному випадку ми будемо дуже сильно до цього долучатися, бо ми вважаємо, і це будемо наполягати, щоб частину від цих доходів на ближчі там 20-25 років у якості репарації отримала Україна. А за це ми гарантуємо їм незалежність, суверенітет і підтримку. Тобто такі собі репарації. Щоб не казали, що сплачувати репарації можуть тільки Москва. Ні. Якраз репарації повинні сплачувати колонії, бо основні доходи до Москви йдуть з колонії. І ці бази, і ці заходи найближчі місяць-півтора будуть напрацьовані і будуть виставлені в онлайн. Але ще є один нюанс. Поки ми проводили цей референдум, до нас, до ініціативної групи, зверталось дуже багато ініціатив стосовно і прохань, щоб в їх регіонах так само провели їх онлайн-референдуми. Це починаючи там з Далекого Сходу і завершуючи там Карелію. Два місяці перемовин і розуміння, чи готові люди відстоювати, чи є їх прагнення, чи вони хочуть просто повисіти на шиї Україні, ми відокремили 5 регіонів. Це Воронежська Народна Республіка, Білгородська Народна Республіка, знайома нам вже дуже давно. Це Карелія, Чувашія, ну і, звісно, Великий Новгород, з якого почалася Московія, а не Москви. Взагалі там ще буде один нюанс, ми в кінці про це поговоримо. І з 15 червня попередньо ці 5 регіонів будуть виставлені на онлайн-референдум так само на 2 тижні до завершення червня, для того, щоб подивитися, чи є дійсно в цих регіонах прагнення до незалежності. За тим же принципом, як пройшло в лютому. І наостанок, вчора під час дискусії виявилося, коли ми розмовляли стосовно майбутнього незалежних республік, виявилося, що багато регіонів, які нібито руські, ну, вважається так, московська пропаганда постійно про це говорить, що вони не руські і так далі, там той же Новгород. А вони кажуть, ні, ми до руських не маємо жодного відношення. Ми новгородці, ми смоленці, ми сибіряки, ми уральці. І виявляється, що Москва десятиріччя говорила, що українців не існує, а після року війни виявилося, що навпаки, українці – це сильна, потужна нація з великою перспективою, а от не існує русських взагалі. Можливо, є там невеличка така народність москалі навколо Московії, Московської області, але все інше до руської ідентичності не має жодного відношення, бо ті ж кривобужці – це зовсім інші люди з іншою ідентичністю, вже не говорячи про Далекий Схід або сибіряків. Тому я думаю, що під час війни, після того, як ми розшматуємо цю недоімперію, взагалі ми забудемо про таку націю, як русські. О, я теж так думаю, що вони з усіх сторінок історії зійдуть, або там залишаться лише в негативному сенсі, ну, за що вони борються.
Після війни ми будемо писати історію, а не вони. Так вони її ніколи і не писали. Вони її тільки можуть перекрутити, але це, м'яко кажучи, ніхто й не вірить, як бачимо, і самі вони. Пане Олеже, на які результати нового цього референдуму ви очікуєте? І наскільки може змінити, на вашу думку, і повпливати на думку тих, хто буде брати участь в ньому, або й надалі буде думати про свою незалежність і відокремлення, успішні контрнаступальні дії Збройних сил України, які ще більше покажуть нікчемність цього неіснуючого імперського путінського режиму і його непотрібність? Розпад імперії і наш успішний наступ, і наша ж перемога в війні – це взаємопов'язані речі. Вони неможливі один без одного. Ми йдемо як брати-близнюки разом. Тобто, чим скоріше, швидше ми доходимо до кордонів, тим... Зникає у нас зв'язок із паном Олегом, але цікава відповідь. Зараз спробуємо ми його поновити. Ми говоримо про те, наскільки успішні дії наших Збройних сил України, вони насправді впливають просто зараз абсолютно на все, абсолютно на всі ті фактори, завдяки яким руйнується Російська Федерація, зазнає краху путінський диктаторський режим. Оголили наші дії наших військовослужбовців всю правду про Росію, про нікчемність другої, не другої армії світу, про чвари всередині путінського режиму, всередині його псевдоеліт, всередині військового керівництва, яке там не дуже військове, показали всю неспроможність наступати. Ми бачили, як 10-й місяць, за підрахунками Пригожина, 8 місяців активних наступальних дій в Бахмуті, де вони не змогли просунутися до адмінкордонів, не те, що Донецької області, а взагалі самого міста, їм не вдалося взяти український Бахмут, їм взагалі більш ніж за рік після там Сєвєродонецька вдалося просунутися не більше, ніж на 30 кілометрів по українській території. Вони тупцяють на одному місці, що показало неспроможність ані їхньої регулярної армії, ані їхніх різних військових угруповань. Це їм нічого не вдається. Зараз все те, що вони 10 місяців своїми м'ясними штурмами намагалися взяти, то їм це нічого не вдається. Ну, вони там знаходять собі виправдання, кажуть, ми ж воюємо з країнами НАТО. Давайте почуємо, що там зараз на пропагандистських їхніх каналах обговорюють. Генерал Сирський подтвердил успешную контратаку ВСУ под Бахмутом. Также на ставки сверили долговременные контракты на поставку боеприпасов и ракет. Это опять-таки цитирую новости с ленты информагентств. Поэтому хочу отдельно сказать, мы никоим образом не сеем панику, не предаемся унынию. Уныние – грех, победа будет за нами, в этом никто не сомневается. Но надо сохранять трезвомыслие и адекватность. Ситуация максимально серьезная. Такой серьезной, наверное, не было никогда. Это война, и мы воюем не с Украиной, мы воюем с НАТО. Все серьезно. Вже й каже, що це не СВО, війна, що з НАТО. Ну, вона давно воює з НАТО, вона давно каже, що 50 країн і більше вписалися, цитую її, за Україну. Мені здається, що ще тиждень, два-три, коли контрнаступальні дії Збройних сил будуть активними і уже всім стане навіть їй більш очевидно, що просто шансів нуль, то ми навіть в ефірах її скоро не побачимо, бо ці перелякані очі вже нічим не зафарбуєш. Друзі, на превеликий жаль, не вдалося нам завершити нашу розмову із паном Олегом. Ми говорили з ним про цікаву тему, про розвал Російської Федерації, який точно буде. Ми продовжимо в наступних ефірах з ним обговорювати. Зараз я вже мушу завершувати дві своїх ефірних години. Шкода, але дякую, що дивилися, але не перемикайтеся, тому що триває ефір 24-го і ефірну естафету підхопить Арсен Цимбалюк. Буде цікаво. Залишайтеся із нами. Дякуємо.